Майже рік мешкає у Хмельницькому учений секретар біосферного заповідника Асканія-Нова Наталія Корінець. Жінка евакуювалася з Херсонщини. Взагалі для Асканія-Нова це третя війна. Перша світова, Друга світова і наразі та, що відбувається зараз на території України, російсько-українська. Ми поговоримо з Наталією про те, як виживає заповідник Асканія-Нова в умовах війни, і про те, як їй жилося в окупації. Доброго дня, Наталя. Здравствуйте. Я от сьогоднішню нашу зустріч захотіла зробити саме тут, у зимовому саду Хмельницького обласного лялькового театру. Знаєте, я дуже хотіла, щоб якимось чином наблизити вас до флори, до фауни, до природи, до тварин. Ну, наскільки це можливо. І я дуже рада вас тут у нас бачити. Скажіть, сумуєте? Так, звісно, регулярно передивляюся фотографії, відео від Асканії, те, що можна знайти в Ютубі, і шукаю інформацію про те, що там відбувається. Кожного разу це сумно. Сумно, так. Чим унікален заповідник Асканія-Нова? Що в ньому такого особливого, що приваблює туристів з усього світу? По-перше, це найбільший у світі степовий заповідник. По-друге, в ньому знаходиться найбільший в Україні зоологічний парк площею понад 77 гектарів. По-третє, там знаходиться унікальний дендрологічний парк. Він входить в четвірку найкрупніших в Україні, і він найбільший парк зі штучним зрошуванням. Там під час міграції, тобто весною і восени, перебуває величезна кількість птахів, які можуть там відпочити, а потім собі далі полетіти або на північ Європи, чи в різні куточки України, або ж навпаки десь в Ізраїль, в Африку. І це можна побачити дуже близько туристам, тому наші екскурсійні маршрути користуються попитом практично понад півроку, коли ми відкриті. І в результаті до нас приїжджало десь до 100 тисяч туристів за сезон. Повна назва нашої установи – це біосферний заповідник Асканія-Нова імені Фрідриха Едуардовича Фельдшвейна Національної академії аграрних наук України. В яких умовах перебувають тварини? Залежно які. Тому що є тварини, які живуть в степу постійно, тобто це аборигенні види, скажімо, різні види гризунів, зайці, вовки у нас також є, лисиці, бабаки, дуже велика кількість видів комах, рептилії, птахів понад 260 видів. А є ті тварини, які, скажімо, мігрують, як я вже говорила, птахи, кажани. І, звісно ж, у нас в зоопарку зберігається дуже велика колекція. Вона, до речі, донесена до переліку об'єктів, які становлять національне надбання України. І, власне, унікальність зоопарку в тому, що у нас більшість тварин живуть або вільно, як птахи, тобто у них крила не підрізані і вони можуть прилітати, відлітати. А копитні, більша частина копитних, майже всі, живуть у так званих напіввільних умовах утримання. На початку я сказала про те, що Асканія-Нова зараз переживає третю війну, так як і уся Україна. 24 лютого 2022 року перетнули російські війська кордон з Кримом і перейшли вже в Херсон, в Херсонську область, і почали її завойовувати, окуповувати. Але я знаю про те, що до Асканії-Нова вони не одразу прийшли, десь в жовтні місяці лише. Чому, як ви гадаєте? Так, ми опинилися в окупації взагалі в глибокому тилу буквально в перші ж години. Військових дій саме на території заповідника не було, і це нас врятувало від якихось руйнувань. Стосовно того, як окупанти зайшли в заповідник. Взагалі, вперше це відбулося на початку березня, здається, 5 березня. Вони 22-го року? Так, 22-го року. Вони шукали цілеспрямовано за адресами тих, хто перебував в АТО, в ООС, мисливців. Ці адреси в них були. Ми знаємо, що були зрадники в Херсонському СБУ, можливо, в інших організаціях. І також зайшли на територію заповідника. Потім через пару тижнів теж заходили. Вони, так би мовити, нарочито
шукали вооружених бандерівців чи бандерівців. І були вимушені наші співробітники показувати, що на території немає ніяких окопів, немає ніякої зброї, чи танки в нас не стоять. Взагалі, ну, в біосферному заповіднику не зрозуміло, що не було ніяких формувань української армії. А скажіть, біосферний заповідник, він продовжував працювати як українська установа? Так. І, мабуть, через те, що, по-перше, це дуже дорого його утримувати. По-друге, ну, заповідник справді має всесвітню славу. І якби вони щось порушили в ньому, то це б набуло такого дуже серйозного розголосу. Тому нас дуже довго не чіпали. Власне, на територію самого селища окупанти зайшли тільки в перших числах жовтня. До того вони просто перебували у нас наїздами. А прапор на селищній раді, він залишався український? Так. Мабуть, мені дехто й не повірить, але прапор України висів до кінця серпня 22-го року. Прапор Європейського Союзу біля селища наказали окупанти зняти практично відразу, а от прапор України висів. Вони намагалися нас переконати в тому, що вони нас звільнили, що вони бажають нам добра, допомагають. Від жовтня 22-го року Асканія Нова окупована? З жовтня почали постійно їхні частини перебувати у нас. Угу. А щодо працівників, вони своїх завезли? Власне, сам заповідник був окупований 20 березня 23-го року. Як це відбулося? На великій галявині дендрологічного парку приземлився гвинтокрил, і звідти вийшли сальдо, тоді ще ТВО губернатора Херсонської області, зрадник, і заступник керівника адміністрації президента Путіна Кирієнко. І вони, значить, пройшлися по заповіднику, і, власне, тоді ж з'явився вже так постійно такий фейковий директор Міщиряков. Це зрадник, він колись працював в Херсонському СБУ, звідки його вигнали. І людина, яка не має жодного відношення до біології, до захисту природи. Просто от його призначили, така некомпетентна абсолютно людина. І відтоді, власне, унеможливлено доступ працівників заповідника, які не погодилися співпрацювати з цією окупаційною адміністрацією. І ми маємо лише такі уривчасті неповні дані про те, що там відбувається. Яку політику по відношенню до тварин проводить окупаційна влада, проводять росіяни? Чи були дійсно суттєві порушення, вивоз тварин? Я не знаю, там ходили чутки, що з'їдали тварин. Розкажіть про це. Росіяни зацікавлені в тому, щоб показати в першу чергу своєму внутрішньому споживачеві, ну і також, в принципі, показати світу, що це російський, як вони завжди наголошують, заповідник, і що вони його врятували і покращують. Стосовно тварин, коли ми були вимушені залишити заповідник, там залишалася накопичена велика кількість кормів, їх мало вистачити на багато місяців вперед, тобто прийшли вже на готовеньке. Росіяни не зацікавлені в тому, щоб знищувати копитних і птахів. Чи вивозили тварин з заповідника? Вивезли на даний момент, як ми знаємо, шістьох. Це відбулося уже в кінці 23-го року. Вивезли двох коней Пржевальського, двох бізонів і двох оленів Давида в Росію. А щодо того, чи вбивали вони тварин? Це фейки. Я особисто на цьому прикладі переконалася про те, що не слід довіряти всьому тому, що пишуть в телеграм-каналах, навіть якщо ви довіряєте цим людям, вони просто передруковують. У квітні минулого року показували в телеграм-каналах фотографію, де російські військові тримають двох косуль. Косуль у нас в заповіднику не було. Багато вже десятиліть їх у нас немає. Про те, щоб вони цілеспрямовано вбивали наших копитних тварин, немає жодних таких даних. Вони зацікавлені поки що у позитивній картинці. Якою групою тварин
ви займалися, ви вивчали? І чи були якісь улюбленці у вас серед цієї категорії? Я займалася, була куратором такої великої групи, до якої входили знаменитні парнокопитні тварини, мозолоногі і оленячі. Серед них, напевне, найбільше я любила африканських буйволів. Чого? Взагалі, це такі тварини, які вважаються, що вони не приручаються. Хоча бувають і винятки, я читала про це в літературі. Вони входять в п'ятірку мисливських тварин Африки, так звана золота п'ятірка, куди входять тварини найбільш небезпечні для мисливців. Тобто це слони, леопарди, носороги, леви і африканські буйволи. У нас розводиться з 60-х років безперервно під вид, який називається кафирський буйвол. Це найкрупніші з африканських буйволів. Самці можуть мати вагу більше, ніж 700 кілограмів. З ними, якщо вони знаходяться в степу, треба поводитися обережно, особливо, якщо у них є малюк. А от в приміщенні деякі тварини, ну такі вже ласкальні. Серйозно? Вони не випрошують подачку, як, наприклад, Канна там, чи Нільгау. Вони просто хочуть вашої уваги. Хочуть, щоб їх з ними підійшли, поговорили і почухали. І тоді оцей здоровенний самець опускає голову, так якось підставляє шийку, що почухайте мене ось тут і погладьте тут. У них іноді бувають проблеми з вушками, там накопичується сірка, і це зрозуміло, що тварина, ну, її щось непокоїть, по тому, як вона от струшує головою, якось її, ну, видно, і може витікати така масляниста якась рідина із вух. А оскільки вони мені довіряли, то я могла до них підійти і отак засунути руку прямо в вухо з ваткою, там, з дезінфікуючим розчином. І акуратненько, ну, ми ж всі чистили вуха і розуміємо, що там барабанна перетинка, щоб її не торкатися. І можна було йому почистити, і він дозволяв це зробити. Матрос, він мало того, що підходив і отеж висовував голову і дозволяв себе погладити, там міг мене облизати, і він ще й, значить, отак буквально як кіт міг розпластатися буквально на цій землі, ну ніби як ото, ой, чешіть мене, чешіть, погладьте. І пам'ятаю, моя колега все умовляла мене неодноразово взяти якогось котика чи кішечку додому. Але ж, ну ви знаєте, ну, коти для слабаків, тільки африканські буйволи, тільки хардкор. Браво! Ви прожили рік в окупації. Майже рік. Працювали, жили. Але після того, як у вас був обшук, у вас був допит, ви вирішили виїхати. Що шукали і який інтерес у окупаційної влади був до ученого секретаря? Власне, я збиралася виїхати ще з літа 22-го року, але весь час я знаходила собі якісь причини не виїжджати. По-перше, мені було якось навіть соромно виїхати, все це покинути, коли залишаються робочі. По-друге, це було не так просто і зробити. Але 3 лютого 23-го року до нас черговий раз приїхали росіяни, і тут вони вже приїхали з метою примусити вчених працювати на окупаційну адміністрацію. Чи це було якесь за наводкою вони приїхали, тому що, власне, обшук і допит робили у мене. Можливо, хтось мене здав, є такі припущення. Цього я не можу прямо точно сказати. Вони забрали телефони у всіх, ну, напевно, щоб не могли одне одного попередити. На перевірку забрали телефони, а мене звинуватили. Ви обвиняєтесь в проведенні української пропаганди і спонсіруванні української армії. У вас вдома буде проведен обиск. Посадили мене, значить, у військову машину. Був поліцейський і 8, ну, я так думаю, що чеченці, бо зазвичай чеченці займаються цим, автоматники. Вдома провели обшук, забрали всі гаджети, зокрема, новенький мій ноутбук, де була вся інформація, частина з неї тепер ще втрачена. Забрали ще один телефон. Все це робилося без будь-якого опису, тобто я зарані попрощалася, зрозуміла, що це не заберуть. Сказали, нібито на перевірку. А, забрали ще бінокль.
На щастя, повірили мені, що бінокль мені був потрібен для спостережень за копитними, наприклад, подивитися, чи смокче теля, чи маленька антилопа у мами молоко, або, можливо, у тварини якась проблема зі здоров'ям, потрібно її якось вирішувати. Я повернулася назад на роботу, мені наказали повернутися, щоб потім допитували, в принципі, на скількох, задавали питання. Ви за кого? За Росію або за Україну? Я намагалася якось так вильнути, сказати, що я за себе. Зрозуміло, що російською мовою це була вимушена розмовляти. Ви мене прекрасно розумієте, ви за кого? Кажу, за Україну. Чому? Бо це моя родина. І під кінець я підписала документ, в якому було зазначено, що... Як це вони так смішно сформулювали, підтримують українську символіку. Якщо заповідник буде під російською адміністрацією, то працювати не буду, тому що це моє особисте діло. Ну і на сам кінець цієї розмови вже після допиту мене все ще умовляли, що Наталія Емельяновна, ви подумайте все-таки. Зараз російським ученим добре платять, раніше ні, зараз добре. Я сказала, я подумаю. А сама потім прийшла додому, сіла і зрозуміла, що, в принципі, це може бути лише початком. Невідомо, чим воно закінчиться. Мої знайомі вже побували на підвалах. І вже через 4 дні я швидесенько почала виїжджати. Ну, як швидесенько, я зібралася просто. В останній раз пройшлася по зоопарку, зробила ці фотографії, якби попрощалася, в тому числі з африканськими буйволами, з іншими тваринами. І... З однією сумкою, з пакетом виїхала, залишила свою трикімнатну квартиру, ну теж так. Наталь, ви зараз в Хмельницькому, у вас тут є родичі, які вас підтримують. Чи продовжуєте ви наукову роботу, наукову діяльність? Та? І взагалі, чим займаєтеся тут, у нашому місті? Я працюю дистанційно. Власне, як учений секретар, я відповідала за напрямок такої наукової документації і за... співпрацю з різноманітними науковими і органами виконавчої влади. Тобто я цей, власне, свій напрямок роботи продовжую і відповідаю на запити, наприклад, Міністерства освіти чи Міністерства захисту природи. Звісно, що працюю з Національною академією аграрних наук України, який підпорядкований заповідник. Також на основі тих матеріалів, які в мене збереглися, я... систематизую ті дані, які були накопичені. Зокрема, зараз я написала кілька статей, вони були опубліковані. Я, знову ж таки, дистанційно проводила доволі багато лекцій для студентів. Ну і знаю, що ви ще волонтерите. Так. Мені дуже допомагало для підтримки якогось більш-менш стабільного емоційного стану перегляд різноманітних передач про боротьбу України з Росією, починаючи ще з 2014 року. Це ще коли ви жили під окупацією, в окупації. Причому це не завжди було можливо добути цю інформацію, тому що у нас, здається, 2 червня 2022 року повністю відрубали інтернет і мобільний зв'язок український. Але коли був інтернет, я дивилася багато передач, зокрема, мені запам'ятався цикл «Сильна» про жінок. Передача була про Катерину Луцик. Це цикл «Суспільного». Так. І мені запам'яталася ця дівчина. І коли я вже прибула в Хмельницький, оформила всі документи, я переглядала волонтерські організації у Хмельницькому. Дивлюся, яке знайоме обличчя. Читаю прізвище. О, Катерина Луцик. Ну, мабуть, якщо вона там працює, то волонтерський центр хороший. Пішла я в цей громадське об'єднання, захист об'єднання волонтерів, сказала, що я ВПО, але допомога мені не потрібна, навпаки, я хочу щось робити. Мене тут же відвели в кімнату, я познайомилася з жінками, показали мені, як плести кікімору. Потім я пізніше навчилася плести 2 види сіток, різати нитки. Я ж продовжую донатити, то я фактично щодня ходжу туди і потрошки працюю. Власне, там така атмосфера, яка тебе надихає. І такий приємний колектив, що я вам не можу передати. Чи
мрієте ви після перемоги повернутися додому? І як ви зараз сприймаєте свій дом Асканію Нову? Звісно, я хочу повернутися. Питання буде, куди повернутися. Після кожної з війн, і громадянської, і Другої світової, Асканія Нова сильно страждала. І парк засихав без поливу, і дуже багато копитних тварин, ну, і птахів гинули від військових дій, від того, що вивозили деяких тварин. Я розумію, що швидше за все буде дуже багато що втрачено, ну, наприклад, із копитних тварин. Можливо, буде сильно зруйновано дендрологічний парк. Можливо, буде дуже сильно зруйновано жилий фонд. Тобто не буде куди повертатися, просто фізично не буде існувати саме селище. Все це буде залежати від того, як проходитимуть військові дії, або ж значна частина території буде замінована. Тобто, чи буде куди повертатися, це під питанням. Але все одно мрію повернутися, якось це відновлювати. Стосовно житла, ну, я до нього ставлюся як до втраченого. Мені, власне, так простіше думати, от зразу обрубати, і що в мене все це не збереглося в принципі. А тварини, ну, теж є, ніби як я себе налаштовувала на те, от уяви собі, що вони всі мертві, щоб просто серце не боліло. Але кожного разу, коли от читаєш, що там щось відбулося, то все одно воно болить. Я вам дуже дякую за розмову. І вам дякую.